Hello, my dear English-speaking friend, and today I will show you some photo exhibition where I take part as a travel photographer. I have a big portfolio, you know, and it's my passion, photography, and I think it's my profession, you know. So today I will show you. It's in local museum, Voronezhvili, and it's travel photography photo exposition. It's my father. His name Nikolai. Пане Микола. This is my mother. His name is Елена. I'm very proud of them. Okay. Твій слід на карті світу. Під такою назвою у літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі відкрилася виставка робіт фотоаматорів міста. Бачили світлини і мої колеги. З цих світлин – люди різних професій, різного віку і статі. Та їх об'єднало одне – усі вони побували за кордоном, звідки привезли незабутні спогади та враження. І, звичайно, фотографії. Я, по-перше, хотів би подякувати організаторам виставки, котрі використали можливості інтернету, мереж, соціальних мереж, і котрі дали можливість вперше показати свої роботи. Тут я представляю зараз 16 робіт із 5 країн. Звісно, це те, що найбільш свіжі роботи, вдалося поподорожувати багато і маю надію, в майбутньому буде більше робіт представлено на ваш розгляд. Для Валерія Явтушенка подорожувати – це вже стиль життя. Фотоапарат – його супутник в усіх поїздках. Нині пан Валерій вийшов за рамки аматора і почав займатися фотографією професійно. Коли ви робите перші свої знімки, вони завжди у вас виглядають як випадковість, а через деякий час ваша випадковість стає невипадковою. І ви розумієте, що буде відбуватись далі, що вам необхідно. Я одну тільки лише роботу покажу. Зверніть увагу на оцю пропорцію. Так? По-перше, на композицію кадра і на оцю пропорцію. Ну, оце я ж чекав близько 3 хвилин, поки я побачив цей кадр і побачив, як оцей маленький вагончик починав тільки рухатись. Я розумів, що через 3 хвилини приблизно вони повинні зійтись. І це співпадіння, от ти його чекаєш, і ти отримуєш від цього насолоду, як фотограф, як митець. Today we are meeting in local museum в Ромішвілі. As I previously say, there is some exposition of photographer, travel photographer and travelers. So as you see, in Миргород is very good, very warm community. And there is all here. Thank you for watching. Виставка, я думаю, що вона буде мати успіх. Спасибо вам. Спасибо вам, що привлекаєтесь. Спасибо. Будьте сотрудничать, якщо, що, пожалуйста, ми саме задоволені. Пане Валерію, надзвичайно рада знайомству з вами, спасибі. Ніяка зустріч не буває, як то кажуть, випадковою. Я думаю, що я зробила багато, знала від вас чогось багато нового. Спасибі. Вам дякую за можливість. So, very beautiful, very warm day. And thank you, Arto, organizator of organizer for this event in Mirgorod, Ukraine. It's my first photo exhibition and I think everything so good and so far so good, and there is big energy in Ukraine and only connection between people will be enough to free this energy and make this country very beautiful. Thank you for watching.